Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії працює Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події цього дня дивіться просто зараз. У лікарні Мечникова знову поранені зі сходу. Медики рятують двом воїнам кінцівки. Як псує життя мешканцям одного з будинків на вулиці Філософській, що у Дніпрі, сусідка-санітарна анархістка, розповість Олександр Славний. У Павлограді поліцейські вилучили наркотиків на суму майже півмільйона гривень. Школярі Дніпра написали і заспівали власний гімн міста та зняли відеокліп, який набирає популярності у соцмережах. І про це все більш детально. Офіційно перемир'я на сході України триває, але для проросійських сил, які мають підтримку з Кремля, це особливого значення не має. Українці бійці постійно зазнають ударів з боку бойовиків. На жаль, ЗСУ несе втрати. 1 вересня в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова від поранень, отриманих 25 серпня внаслідок ворожого обстрілу наших позицій, у районі Мар'їнки помер воїн 24-ї окремої механізованої бригади. Гади сержант Грицаюк Олександр Володимирович. 47-річний воїн народився та проживав у містечку Христинівка, що на Черкащині. Щодня лікарня Мечникова приймає поранених. Днями доставили двох воїнів, які отримали важкі ушкодження біля Зайцевого та Новозванівки. Як почуваються військовослужбовці, мої колеги розкажуть далі. Дмитро готувався до ротації, яка планувалася на 4 вересня. Хотів трошки відпочити та знов повернутися на службу до української армії, щоб боронити державу від путінської навали. Але доля розпорядилася інакше. За вікном було 30 серпня. Зайнявся бій, був близько 9:30. От нас підняли по тривозі. Ну і в ході бою, на жаль, все, що я пам'ятаю, це свист снаряду, і він мене влучив. Сказали, що попала граната від РПГ. Снаряд від протитанкового гранатомету не розірвався. Це врятувало Дмитру життя. У разі вибуху український воїн загинув би. Але граната, яка прилетіла з боку бойовиків, сильно пошкодила руку. У Дмитра фактично був вирваний ліктьовий суглоб. Це поранення зробило руку бійця нерухливою. Для її відновлення, скоріш за все, доведеться встановлювати штучний суглоб. В настояще время наші лікарі планують операції, які треба проводити для встановлення руки, для встановлення суставу. Наші лікарі готові зробити всі ці операції, і ми стараємося нашому молодому офіцеру, йому 28 років, встановити руки подвіжність. Досвід подібних операцій в лікарні Мечникова є. У 2014 році аналогічне поранення отримав Дмитро Ярош. Відновлювали руку йому саме в обласній лікарні імені Мечникова. Зараз пан Ярош спокійно орудує кінцівкою, яку йому врятували у Дніпрі. Сергій Риженко розповів, що разом із Дмитром 31 серпня в лікарню Мечникова доставили ще одного українського військового з важким пораненням кістей рук. Звати його також Дмитро. Після ретельного обстеження бійця перевели у 16-ту лікарню, яка спеціалізується на подібних травмах. Наша задача в настоящее время сделать все возможное, чтобы эти хлопцы могли не только жить, но и двигаться, жить полноценно. Олександр Славний, Костянтин Кесар, ОПНюс, телеканал відкритий. Сказати дякую пораненим воїнам приїхали актори Київського театру на Подолі. Митці з Києва провідали військових, які зараз проходять лікування саме в лікарні Мечникова. В'ячеслав Довженко разом із колегами по сцені вперше були у поранених військових, які проходять лікування в Дніпрі. Актор зізнається, що такі зустрічі дуже важливі як для поранених, так і для митців. Сьогодні ведеться війна не тільки на Сході, а й у медіапросторі. Тому важливо показувати і говорити про тих, хто захищає нашу країну та віддає за неї найдорожче – життя та здоров'я. Такі місця треба відвідувати обов'язково, тому що дуже багато людей на сьогоднішній день абсолютно живуть в іншій реальності. Вони не пам'ятають про те, що сьогодні кожен день привозять ось такі місця хлопців, яким потрібна допомога не тільки лікарська, яку пана Сергія робить, так, блискуча, мені здається, і вся його команда, але й моральна підтримка.
З початку війни через лікарню Мечнікова прийшло більше 3000 поранених на Донбасі. І крім роботи лікарів, важлива підтримка суспільства. Саме через це керівництво лікарні заохочує відвідини військових відомими людьми. Це підіймає бойовий дух та настрій. Поранені завжди тішаться, коли розуміють, що про них пам'ятають та приходять ті, кого вони бачили тільки на екранах телевізору. Только через это отделение прошло 1000 раненых. И очень важно, что эти ребята, которые по 5 лет были на фронте, они жили в блиндажах, больше времени проводили в траншеях, в окопах. Они увидели настоящих артистов, которые играли в войну. И они сравнивают себя с ними. И очень правильно сказано, что прежде чем хоть что-то сыграть, надо это все увидеть. Мы видим последствия войны, они ужасные. Это тяжелые ранения с десятками, иногда даже сотнями осколков, порванными телами, обожженными. Все это у нас в отделениях реанимации. И я очень рад, что сегодня артисты академического театра на Подолі, ведущие. Пройшовши по палатах, актори подякували нашим захисникам та попросили швидше одужувати. А нам нагадали, завдяки кому ми маємо можливість водити дітей до школи, ходити в театри та кіно. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». І до інших важливих тем. Тепер доторкані. Верховна Рада у другому читанні ухвалила зміни до Конституції України і зняла з народних обранців недоторканність. За проголосували 373 парламентарі. Закон прибрав з 80-ї статті Конституції два абзаци про те, що депутатам гарантується недоторканність і без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Закон вступить у дію з 1 січня 2020 року. Спікер парламенту Дмитро Разумков сказав, що підстав оскаржувати це рішення не бачить. Однак народні депутати можуть звернутись до Конституційного суду. Нагадаю, що опозиційна платформа «За життя» проголосувала проти. Проте народний депутат Кирило Нестеренко, обраний мешканцями 26-го округу Дніпра, впевнений, що необхідну кількість підписів для звернення до Конституційного суду вони не назбирають. Це вже історична перемога всієї країни. Ось за 28 років всі обіцяли, а ми зробили. Як ви вважаєте, скільки часу Конституційному суду знадобиться, щоб розглянути це рішення? Дивіться, там для того, щоб його розглянути, я не пам'ятаю точно, але 50 чи 55 підписів від депутатів потрібно. Наскільки ви бачили, 47 депутатів або 43 не голосували з опозиційної платформи, і їм не вистачає. Що там буде далі, як хтось буде підтримувати це, не підтримувати, будемо слідкувати. Багато хто хотів би мати квартиру в центрі міста у будинку, зведеному в кінці 19 століття. Красивий фасад у катеринославському цегляному стилі, високі стелі, розвинена інфраструктура. Але мешканці будинку номер 20 на вулиці Філософській усіх принад будівлі у центрі міста відчути не можуть. Причина одна – сусідка, санітарна анархістка. Тему продовжить Олександр Славний. На третьому поверсі старого будинку один з балконів завішений брудними ковдрами. Деякі вікна розбиті. Живе у цій квартирі Любов Кушаренко, 1939 року народження. У під'їзді біля дверей квартири, де мешкає жінка, ситуація ще жахливіша. Сморід, бруд через решітки над дверима проглядається спалена квартира. Сусіди кажуть, що електропостачання, газ, воду, каналізацію жінці відключили за несплату боргів. У комунальників із цим швидко відрізали все. А те, що будуть потерпати сусіди, то не їх проблема. Женщина, которая доставляет неудобства всем окружающим, всем соседям, не имеет паспорта Украины, до сих пор живет по паспорту Советского Союза, не имеет пенсии. На какие средства она существует? Скорее всего, кормится с помойки. И носит всякий мусор к нам в подъезд.
живет на лестничной клетке, потому что свою квартиру она сожгла. Їжу жінка готує у під'їзді. Для цього, розповідають сусіди, її друзі безхатки під'єднали розетку для електроплити до лінії освітлення. В разі пожежі постраждає увесь будинок, перекриття тут дерев'яні. Окрім того, що на сходинках жінка готує, поруч вона справляє природні потреби. На подвір'ї мешканці показали нам цілу каністру із сечею. Поруч безхатки, з якими Любов Кушеренко товаришує, обладнали місце для відпочинку. Завтра, якщо вона почне топити в домі зимою, їй же треба зігрітися, вона буде топити. Ми згоримо, ми так багато показуємо, там валиться, там горить, там. Хто буде відповідати за те, що ми залишимося без жилья? Ми обращались і в ЖЕК, і санепідстанцію, і в райисполком, і в горосполком, писали Філатову. Да, іноді служби реагують, тобто приходять комісії, констатують факт такої ситуації, і на цьому все діло закінчується. Мешканці Філософської 20 показали нашій знімальній групі відповідь, яку зазвичай вони отримують від міської ради. Встановлено, що Кошуренко Л.Є. 1939 року народження дійсно влаштувалася на сходовому майданчику, чим перешкоджає доступ сусідів до своїх помешкань. Кошуренко Л.Є. було запропоновано поновити документи, оформити пенсію та влаштуватися до будинку-інтернату, на що вона надала категоричну відмову. Чинним законодавством України не передбачено повноважень для змушування особи прийняти соціальні послуги. Заступник директора Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради ГМ Соколова. 2 березня 2018 року. Ми постукали до квартири Любови Кошуренко з проханням відповісти на наше питання. Знаєте що, хлопці? Ось я трошечки приведуся до порядок. Та наберуся сили, щоб вийти. Тоді ми отам на дворі на повітря світі сядемо та розсудимо. Що лучше, а що хуже. Але виходити до нашої знімальної групи жінка не стала. Мешканці Філософської 20 і надалі лишаються із смородом та очікуванням вирогідної пожежі. Можливо, після цього на них звернуть увагу органи влади. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Натовп обурених дніпрян штурмом взяв Новий міст. У зв'язку з початком навчального року потік пасажирів між правим і лівим берегами в Дніпрі різко зріс. Громадський транспорт не справляється, а Новий міст, як і раніше, закритий і для транспорту, і для пішоходів та велосипедистів. Ввечері 2 вересня на Січеславській набережні утворилася велетенська черга на річкове таксі. Люди збунтувалися і пішли штурмом на Новий міст. Близько 40 осіб відсунули загородження і направилися в бік лівого берега. Людей із катера відправили їхати через Старий міст. Старий міст стоїть. Люди влаштовують бунт, всі дружно йдуть через Новий міст. Йдеться в коментарі до відео, яке опублікували у телеграм-каналі однієї з міських сторінок у мережі Facebook. За межею бідності, так свій фінансовий стан оцінили майже 80 мешканців Дніпропетровщини. Це дані дослідження на вивчення питання об'єктивної бідності та соціальної самоідентифікації, оприлюднені головним управлінням статистики в області. У людей запитали, до якого рівня достатку вони себе відносять. Виявилося, що бідними вважають себе 76,6%. Не бідними, але ще не середнім класом вважають майже 22%. І тільки менше 2% заявили, що вони – представники середнього класу. Більше половини опитаних вважають, що за рівень життя відповідає і держава, і сама людина. 31% звинувачують тільки державу. І лише трохи більше 11% впевнені – їхні біди – це їхня власна провина і проблема. Наша Катерина Нічик разом із оператором вийшли на вулиці Дніпра, аби запитати у дніпрян, чи погоджуються вони з результатами цього соцдослідження. Ну, по всей видимости, мне кажется, что может быть какая-то ошибка, или, по всей видимости, в отчетах указывались, может быть, неверные какие-то цифры. Ой, можно было бы лучше, да. Можно сказать удовлетворительно, но можно было бы и лучше. Самый бедный регион Украины, Днепропетровщина, это... Почему? Не знаю, цены очень большие. Вот. Нет, не удовлетворительно. Работа такая вот сезонная, можно сказать так, у меня вот. Я думаю по этому поводу, что Днепр это где-то ну, минимум на втором месте после Киева. Почему? Потому что город
город более развивающийся, прогрессирующий, по сути. Если остальные взять, допустим, Западная Украина, она как была, так и стоит на одном месте, то Днепр, он как-то прогрессирует именно, ну, не очень хорошо в данной ситуации. Немножко, конечно, упадок. Было лучше, на порядок. Ну, это понятно, падение во всей Украине, но это стабильно. Цілком відносно, мені здається. Чому? Чому? Ну, тому що в мене є досвід, ну, перебування в інших містах. Я можу сказати, що жителі Дніпра, ну, одні з, в принципі, з досить гарним достатком. Ну, оскільки я студентка денного відділення, то не досить високо. Однак можна, хочеш жити у них, як то кажуть, виходити з цієї становища. Всі продукти борщового набору здешевшали. Про це заявили ринкові експерти. З початку літа ціна на основні овочі знизилася. Однак є виключення – картопля. В останній місяць літа її вартість значно зросла. За словами продавців, такої ціни на роздрібну картоплю ще не бачили. Мовляв, ситуація повторюється з цибулею та капустою, що була навесні цього року. Та сказали, що така вартість картоплі протримається і надалі. Не можна, як кажуть експерти, бо в продаж ще не поступала оптова картопля. Коли почала здорожчувати картопля, це саме картопля середнього созрівання. Це не є та картопля, яку купають масово і закладають на зберігання для реалізації протягом усього сезону, до Нового року і після. Середньої картоплі, на неї менше ставиться акцент, і на цю картоплю більш впливає погодні умови і на якість. Саме погодні умови призвели до того, що у нас було суттєве зниження врожаю ранньої і середньої картоплі. У Павлограді поліцейські вилучили наркотиків на суму майже півмільйона гривень. Працівники карного розшуку задокументували факт розповсюдження опію та метадону шляхом закладок двома жителями Кривого Рогу. У межах розслідування встановлено, чоловіки орендували квартиру у Павлограді. Саме там під час обшуку оперативники виявили приготовані для розповсюдження наркотики, які вилучили та направили на експертизу. Особи чоловіків встановлені, ними виявилися жителі Кривого Рогу. Одному 28 років, другому 38. Один із них вже відбував покарання за вчинення тяжкого злочину. Кримінальне провадження відкрили за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Штраф 417 тисяч гривень за недопуск інспекторів з охорони праці до перевірки. 125 тисяч гривень сплатить працедавець за влаштування робітника без трудового договору. 21 серпня Кабінет міністрів виніс постанову щодо питань здійснення державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Зміни торкнулися роботи трудової інспекції. Так, термін проведення перевірки підприємств тепер має не перевищувати 10 днів. Нововведення є і у переліку суб'єктів, які мають право звертатися до інспекторів. Прем'єр-міністр та народні депутати відтепер можуть вимагати перевірити підприємство, якщо матимуть на руках скарги від працівників, права яких порушуються. Відстоювати свою позицію зможуть і люди, які офіційно не оформлені на підприємстві. Порушення закону обійдеться працедавцям у копійчину. Проводится проверка, вносится предписание, устраните нарушение. Если работодатель не отреагировал, предписание не выполнил, информацию не предоставил, то есть основания выйти, проверить еще раз, провести проверку, выполняется требование действующего законодательства или нет. Работодатели, учтите требования действующего законодательства, примите соответствующие меры для того, чтобы привести у себя в порядок всю трудовую документацию и не нарушать трудовые права своих сотрудников.
На Дніпропетровщині розпочали перевірки пожежної безпеки у готелях, аби уникнути надзвичайних ситуацій. Рятувальники перевіряють наявність вогнегасників, пожежні рукави, знання персоналу правил поведінки у випадку пожежі. Наразі проінспектували 5 об'єктів, у планах ще 204. Непланові рейди виникли через трагічну подію в Одесі, де в одному із готелів горів другий поверх, внаслідок чого загинуло 8 чоловік. Один з них з Дніпра. Постраждало 10. Та якщо є порушення, які несуть загрозу життю та здоров'ю людей, вносяться пропозиції щодо складання судових позовів на призупинку даних об'єктів, тобто призупинку їхньої експлуатації об'єктів або конкретних приміщень з найгіршими порушеннями. Заснули у затишній квартирі, а прокинулися у лікарні. Родина, яка постраждала внаслідок пожежі, просить про допомогу. У ніч з 28 на 29 серпня за невстановлених обставин загорілася квартира на першому поверсі одного з будинків у Кривому Розі. Помітили пожежу сусіди, кинулися рятувати господарів. Їм вдалося знайти лише 8-річну дитину подружжя. Батьків непритомними з приміщення винесли вже рятувальники. У чоловіка опіки голови, рук, грудної клітини. Його дружина отримала термічний опік обличчя і шиї. Дитина з отруєнням чадним газом також перебуває у лікарні. Врятувати бодай щось квартири не вдалося, тож сім'я просить про допомогу. Номер телефону та карти ви бачите на своїх екранах. Дніпропетровський регіональний гідрометцентр оголосив, у нашій області тримається надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека в період з 3 по 9 вересня. В день прогнозується від 27 до 32 градусів тепла та пориву вітру. Рятувальники звертаються до людей із проханням бути обережними та у разі, якщо побачили пожежу, негайно телефонувати 101. Діти Дніпра – так назвали своє створіння більше 30 вихованців Дніпровської музичної школи номер 13, які самі написали пісню та зняли кліп про рідне місто. Готували її майже півроку, слова поклали на відому американську музичну роботу. Кінцевий результат дещо приголомшив і самих учнів, і їхніх вчителів. Чому – знає наша Яна Степаненко. «Ми – діти світла, які йдуть вперед і не здаються». Так починається текст пісні, яку Світлана написала спеціально до Дня міста. Каже, слова народилися за 2 дні. До творчого процесу долучилися і вихованці музичної школи. Закінчилося все музичним кліпом. Патріотичне виховання – ось головна мета жінки. Своєю задачею, я вважаю, натолкнути дітей на созидання творчества, щоб вони самі могли творити. Такую же задачу и я поставила себе в этом году с новым коллективом для того, чтобы показать детям путь развития песни к финальному продукту, чтобы они понимали, для чего они учатся. Марина звалила на свої плечі одну з найвідповідальніших частин кліпу. Вона займалася монтажем. Каже, навчалася все робити самостійно, бо планує розвиватися в цьому напрямку і в майбутньому. Тому що я вважаю, що потрібно допомагати вчителям, по-перше. Також це для мене, так сказати, досвід новий. Також мені подобається саме поняття режисури та як це все здійснюється. На це пішло доволі таки багато часу, тому що потрібно було знайти матеріали, все це обробити, ну і потім вже отримати результат. Нехай не повним складом, але 5 солісток заспівали пісню «Діти Дніпра» наживо, спеціально для телеканалу «Відкритий». Ми діти світла, які йдуть вперед і не здаються, ні, наша зірка веде нас всіх сміливо. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Про перші інформаційні підсумки середи дивіться на телеканалі «Відкритий» вже завтра о півдні. Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.